Георгиевская? Да. Ну, это за заслуги какие-то, я думаю, награда такая, Георгиевская свечка. За какие заслуги? Ну, наверное, военное что-то. Георгиевский крест. Да, крест. Давали крест. За военные заслуги. Наверное, я так думаю, я не знаю. А какое отношение эта свечка имеет до Украины? А потому что сейчас в каком-то городе устанавливают, битва была, и сейчас устанавливают там стелу какую-то. Та що це за щось? Олександрівське щось. А ви знаєте, що в Черкасах планують там от на пагорбі Слави зробити Георгіївську стрічку? Вона нам потрібна? Ні. Ні. Чому? Ну, тому що яку ми к ній маємо відношення? Ну, взагалі не знаю. Так, я не знаю. Не знаю. Не слышала, да. Що таке Георгіївська стрічка? Георгіївська стрічка? Ні, перший раз чую. Так, а що це таке? Ветеранський знак, відмітка. От, що людина була учасником Великої Вітчизняної війни або підтримує учасників Великої Вітчизняної війни. А треба у Черкасах встановлювати Георгіївську стрічку? Ви, можливо, чули, що там на пагорбі Слави планують зробити? Як пам'ятник чи як? Типу, як стелу чи щось таке? Я вважаю, що так. Да. Про це потрібно пам'ятати, щоб чим більше буде всяких пам'ятників, тим більше молодь буде не забувати, а по крайній мірі хоч знати, що була така велика вітчизняна війна, в якій наш народ здобув допомогу, перемогу, от, яким чином, якими затратами і так далі. А ви знаєте, що її вартість приблизно 1,5 мільйона гривень? От куди ж я знаю? От вас знаю. Тобто все одно потрібно, так? Ну, я думаю, що місцева влада знайде. Не знаю, чесно. Георгій, це святой, це хороший чоловік, і нехай вона свічка горить. А знаєш, на 9 травня так всі зазвичай чіпляють чорно такі помаранчеві стрічки, не знаю. Ну, це день визволення Києва, да? Ну, не зовсім. Ну, да, України. Це стрічка, яка давалася всім ветеранам війни, які приймали участь, ну, в Другій світовій. Чи потрібно в Черкасах робити пам'ятний знак цієї Георгіївській стрічці? Там планують зараз на пагорбі Слави. Якщо не помиляюся, то я вважаю, що не варто. Хоча не мені вирішувати, чи потрібно, чи не потрібно. Як сприймуть, як віднесуться до цього ветерани, їм вирішувати. Тому що для них цінність цієї стрічки нам більше чи менше їм вирішувати. А для вас цінність? Ну, ви ж живете все-таки в місті. Я жодного разу не одягав. Відповідно, не знаю, якщо вона чогось варта, не скажу вам. Ні, на жаль, ні. Георгіївська стрічка – це, здається, коли вручають орден перемоги, то там Георгіївська стрічка на цьому ордені тримає ніби саму бляшку ордену. Тобто цю відзнаку дають за воєнні заслуги? Ну так, наскільки я знаю. На вашу думку, у Черкасах треба встановлювати пам'ятний знак цій Георгіївській стрічці? Зараз планують зробити це на пагорбі Слави. Ну, важко сказати, наскільки це потрібно саме для встановлення відзнаки Георгіївської стрічки. Напевно, краще все ж таки вшановувати людей, а не символ якийсь. Ну так, я вважаю. А Георгіївська стрічка, вона от стосується, скажімо, усіх людей, які брали участь у військових діях, чи, скажімо, тільки там України, тільки Росії, тільки Союзу? Ні, ну це ж ще, якщо я не помиляюся, було з часів Російської імперії. Ця Георгіївська стрічка. На жаль, я не пам'ятаю, чому вона так називається, але очевидно, що нею нагороджували, ну, орденами, які на ній були, так, нагороджували тих, хто брав участь у війні, відзначався якимись подвигами, там, гарною службою, тих нагороджували. Але справа в тому, що я не знаю, наскільки взагалі це виправдано якусь відзнаку стрічки робити. Тобто, якщо хочеться там вшанувати людей, то треба там героям там такої-то війни чи там
полегли, можливо, у всіх війнах, можливо, таким чином. А стрічки, ну...